Це автобус номер 20, що курсує за маршрутом Київська автовокзал. У салоні всі сидячі місця зайняті. Двоє пасажирів стоять. Серед них Леся Орляк, яка їде з центру до автовокзалу. Не дуже комфортно, але треба їхати. Я гадаю, що водій не має можливості слідкувати за кожним пасажиром, тому що він слідкує за дорогою. А кожен пасажир мав би бути свідомий, мав би розуміти, в якій ситуації живемо, і не наражати на небезпеку себе і тих, хто поруч. Скажемо, мені ніхто того не доводив, щоб якісь там були обмеження. А якщо людина, наприклад, заходить без маски, то якось вона... Я прошу, щоб вдягнули, щоб не реагували люди. Дехто обурюється, каже, чи воно мені поможе, чи ще щось, воно мені не треба. Каже, транспортні, будь ласка, одягніть, я там собі на вулиці, як хочете. У автобусі номер 22 між водієм та пасажирами встановлена захисна плівка. Водій Володимир Заблоцький у масці і рукавичках. Я працюю після вчора. Після вчора, коли виїхав на лінію, автобус тоді встановив. Заходи безпеки протираємо септиком. Повинні обляли, збирали, все об'ясняли. Директор зам транспорту виїзду, маршрутів. Протирати то все встановили, плівку людей брати в масках. Що маска в рукавичках заходили. А це 10-й тролейбус, що курсує за маршрутом вулиця Київська, центр. Тролейбус розрахований на 40 сидячих місць. Пасажирів їде 20, каже кондукторка Лариса Козіброда. На роботу їдуть десь з 8 до 9 і вечором 5-6, отакої трошки більше людей. Масочки обов'язково, масочки, хто в рукавичках, хто без. Обов'язково маски. І сидячі місця, стоячих не беремо. Дезінфікуємо руки, рукавички дезінфікуємо. Салони дезінфікують, кожен раз їдемо на перерву, нам дезінфікують салон і кварцують. Тернополянин Йосип розповів, що їде від 6-го магазину до Слівенської. Що всю одинаково нема людей, всі сидячі. Мені неприємно сидіти, хто без маски. На всякий випадок я скажу, вдягніть, будь ласка, маску. Не боюся я їздити. Тролейбусі зараз. Навіть якщо більше людей би було, теж не страшно. Як нам повідомив начальник міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук, перед початком робочого дня водіям та кондукторам вимірюють температуру. Автобуси і тролейбуси щодня дезінфікують. Транспорт дезінфікується щовечора при заїзді в парк. Робиться повна дезінфекція всього салону, повністю всього транспортного засобу. Також під час відстоїв, великих перерв, коли заїжджає в депо транспортний засіб, проводиться повторна дезінфекція. Коли перерва невелика, незначна, до 2 годин, провітрювання салону відбувається і протирання ручок поручнів дезінфікуючими засобами. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.